Вже майже 2 місяці мисливський спанієль Шері вчиться бути службовою собакою. Її щодня тренує начальник кінологічного центру поліції області Артем Матвєєв. Все життя я займався, в мене були собаки породи німецької вівчарки, але вирішив щось змінити. І от друзі мої, дуже добрі мисливці, подарували мені цю собачку. Батьки Шері вправні мисливці. В Шері теж буде полювання, але її полювання буде заключатися в тому, що шукати вона буде саме зброю і вибухівку. Господаря Шері обрала сама. Я прийшов за кабелем, я хотів брати хлопчика. Кручу в руках я цього хлопчика чорного, кручу в руках, а Шері дергає мене за штани. І вийшло так, що Шері обрала мене навіть. Не я, а вона мене. Ну, от так от вирішили, що це, мабуть, доля, то хай так і буде, мабуть. Тепер щодня о 6 ранку кінолога замість будильника підіймає з ліжка Шері. Спанієлі – це ураган. Це те, що залітає тобі зранку в ліжко, будить тебе і каже: вставай, вставай, пішли працювати, їсти, гулять, давай вперед, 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 нема чого спати. Шері живе в мене вдома, вона кожен день зі мною їздить на службу. Попри дитячий вік, Шері має перші успіхи, освоює загальний курс дресирування та проходить смугу перешкод. Шері, вперед. Хорошо, молодець, хорошо, розумничка. Хорошо, хорошо, хорошо. Молодець, хорошо. У кінологічному центрі цуценя вчиться знаходити зброю у ящиках. Шері, вперед, іщи. Іщи. Хорошо, молодець, хорошо, хорошо. Хопа, я віддаю тут захований її улюблений апорт. А поряд за портом в нас набої. І в собаки вироблюється асоціація, що поряд з улюбленою іграшкою от заборонені предмети. І потім поступово, на перших етапах вона шукає ще з апортом. А потім поступово це буде чистий запах. За сучасних військових обставин собаки з вмінням пошуку вибухівки та зброї – нагальна необхідність. В реаліях, в яких з якими зіштовхнулася наша країна, саме собаки з пошуку вибухових речовин, пристроїв та зброї будуть нам, на жаль, потрібні ще багато років. На сьогоднішній день в штаті кінологічного центру вже це 6-та така собака за такою спеціалізацією. В принципі, ми поки справляємося. Якщо буде необхідність, звісно, ми будемо збільшувати кількість таких собак. Отримати сертифікацію, дозвіл на роботу та повноцінно заступити на службу Шері зможе, коли їй виповниться 1 рік. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.